Что? Ира. Что будет?
радости, как мы неспытно сгадываем таинницу нашего избавления, удостоились отримать ей триумф Христа, Павла нашего. Хай буде честь і хвала і благословення Ісусу, честь і подяка вічна. Хай буде Ісусу,
і з Духом Твоїм. Дорогі усім привітання в час вечерньої святої мши. Сьогодні почуємо слово Єсуса про тим, що Він принес світло в світ для того, як ми не хотіли в тему. И те слова черговый раз нагадывают нам про то, что Бог жадает того, как мы верующие, того, как мы доверяющие Ему, ходили Его стежками, разве это были счастливы. Сегодня подчас этой святой мши молимся о наступных интенциях. Брат Максим молится за святой памяти Журавского Василя, просящий Бога о житию вечную для его. И я молюсь о благословении для Виктора Месяна с нагоды дня народжения, просящий заступництва Божией и потребных ласков. Как мы могли угодно склониться на святейшую клятву и вопросим Бога за наши грехи. Споведающие Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что страшущие думкою слова, рушинка и занятая. Моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, за всю Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты житцю верных, слава покорных и счастье справедливых, выслухай наши просьбы, и что одари нас обязанной лаской, якой мы всем сердцем прагнем, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и благодарность в едности Духа Святого, Бог разущий веки вечные. Читання книги Дієва апостолів. У ті дні Слово Божие росло і поширалося. Барнаба і Савл, виконавши своє служення у Єрусалимі, вернулися і взяли з собою Яна, якого звали так само Марка. У Антиохії, у тамошнім костьолі, пророками і наставниками були Барнаба і Симон, якого звали так само Нігер, і Люций Киринеєць, і Манай, який виховувався разом з тетрархом Іродом і Савлом. Коли служили Пану і постили, Дух Святий сказав: «Вилучите мені Барнабу і Савла на справу, до якої я їх покликав». Тоді, попастивши і помолившися, яни усклали на їх руки і відпустили їх. А яни, послані Духом Святим, прибули у Селевкію, оттуль поплыли на Кипр, и коли были у Соломине, обвещали Божие Слово у синагогах юдейских. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Нехай усі народи славять Тебе, Боже. Нехай усе народи славять Тебе, Боже. Нехай Бог змилується над нами і благословить нас.
У той час Єсус ускликнув і сказав: «Хто вірить в мене, не в мене вірить, але у того, хто мене послав. І хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Я прийшов на світ, як світло, каб кожен, хто вірить в мене, не заставався у темі. І коли хто почує слово моє і не заховає їх, я не суджу його. Бо я прийшов не судити світ, але світ збавити. Хто попереджає мною і приймає слово моє, той має собі суддю, слово, яке я обіщав, і воно буде судити його в опошній день. Бо я казав не от себе, але Отець, який послав мене, і Он дав мені заповідь, що казати і що говорити. І я вірю, що заповідь Євона – це життя вічне. Тому тое, що я кажу так, як сказав мені Отець. Гэта слово. Хвала Небесной. І хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. Я прийшов на світ, як світло. Дорогі, розважаючи над сьогоднішнім Євангелієм, розважаючи над тим, що Христос хоче нам сьогодні про святе слово сказати, і одночасно від того, що сказав брат Андрій на початку, про світло, то потрібно не бути у темряві. Мне так вошло такое поравнание к этому Евангелию и с тем, про что я хочу сказать, с такой режаистностью, как праздники. Я думаю, что все тут, если памятуете, ранее фотоаппараты, які були на пленку, перекупялися в эту пленку, робилися праздники, потім її проявлялося, і потім можна було поглядіти, що там є. Так ось, коли ти робив ці здимки, там кожен, по-перше, розважував і робив, тому що це було не без сонця, а по-друге, в моменті, коли ти зробив ці здимки, і проявив цю пленку, для того, щоб побачити, що на цій пленці є, тобі потрібно було світло. І тільки при допомозі світла ти мог побачити, що міновіто на цих фотоздимках є, і вибрати те, що є найлепше. Бо раніше я пам'ятаю, як я робив, як мені собі робили. Не робилися, приходилися всі фотоздимки. А вибиралося саме найлегше, іменно їх друкували і виставляли в альбом. Саме найлегше, які, можна сказати, у собі зберігали конкретний момент щасливий. Дикось, навошли нам Святого Христа. Пам'ятаєте, що сьогодні Христос каже, я не змушаю, я просто єсть святого. Я нікого не змушаю ходити в моєму світлі, нікого не змушаю пробувати, слухати мене, але я єсть святло. І коли хтось хоче вийти з темри, не ходити в темру, ты повинен принять меня, принять Христа. Святого Христа, так як у этой пленці, воно нам потрібно для того, як вибрати то найлегше. Сьогодні в нашому житті чоловік має стільки виборів, стільки можливостей, навіть будучи у самоізоляції, навіть будучи обмежованим во всім, сидячи у 4 стінах, має стільки можливостей. І стільки можливостей не тільки щось зробити, але так само стільки можливостей до греху, що я думаю, що сегодня стільки всього есть, що мешає чоловіку у його розумінні сьогоднішнього світу. Ладно, ізоляція, говориться на сьогоднішню інформацію. Як сьогодні подається, стільки інформації подається, що не видиш наприкінці, яка інформація справді, правдива.
інфармацыі пра тое, як гэты вірус дзейнічае, як ад яго захавацца, якія праявы ў яго ёсць, што ўжо так можна пасабіраць усе хваробы, якія ёсць, праявы віруса. Да? Віруса, не коронавіруса. Разумеется, тяжко выбрать то, что человек гуляется сегодня. Человек в большинстве сегодня разгублен. Потому что, когда ты живешь в нормальном доме, живешь нормальным способом життя, это життя веде тебе в одному конкретному кіруку. Який ти собі прийняв, який вибрав, який дало тобі громадство. І більш-менш у одним кірунку ти йдеш. Так ідеш по житті, плануєш своє життя. А коли здараються ось такі моменти, то ти розумієш, що так справді ти розгублений. Ти не ведеш, що робити далі. Бо самостійно чоловік углубляється в того, як жити далі. Сам. Не слухаючи когось, а вибираючи сам, самостійно. Так ось, Святого Христа, воно не обов'язкове. Чоловік ніяк там собі вибере в житті, куди вести. Про це каже Христос. Святого Христа потрібно чоловіку, як вибрати те найменше. Як вибрати те єдине, що найлепше і найбільш буде підходити в конкретній ситуації. Лично Богу. Святого Христа потрібно нам, ось так взяти наше життя і в пленку поглядіти і убачити там прояв Бога. Убачити Бога, який є в нашому житті. Тому що без цього світла ми не зможемо побачити Бога. Неоднойчі мені так здаралося, коли приходили люди і просили о допомозі, розказували історію свого життя, просили їх ради, або питалися, де Бог діючає в їх житті, де є Бог в конкретній ситуації. І коли ти справді шукаєш не свого відказу, розуму, а шукаєш Божого натхнення, то певно Бог тебе показує тобі. І ти здатний показати чоловіку, що погляди. Ось ти бачиш цю ситуацію як нормальну ситуацію щоденного життя, а погляди, ось тут був Бог. Ось в цій ситуації і Он діючий. І діючий в особливий спосіб. Ми це не зважаємо. І для цього нам треба Святого Христа. Для того, щоб побачити Бога, який діючий. Нехай це світло освітляє пленку нашого життя, щоб справді ми могли знайти найлегші моменти, в яких Бог іде поруч з нами. Амінь. Та Богайця, розпространенство Господа Пана, пузнічом нашої молитви. Молимся за святый костел, как он нес свету радость и спокой у возпрослого Христа. Тебя просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за тех, кто присвятил свое життя служению Богу и ближним, как они заховали першостную Адама своего покликания. Тебя просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за молодь, яка дошла от веры, как она открыла свое сердце на святло Божьей правды. Тебя просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за молодые суженства, как они хлопотились про возрастание своей веры и жили подле ей. Тебя просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за хворых, как Пан Бог одарил их лаской оздоровления и с утешением в их терпении. Тебя просим. Выслухай нас, Господи. Молимся за лекаров и всех супрацовников службы охоты здоровья, просячи, как Пан Бог подтримливал их у штоденной праці. Тебя просим. Выслухай нас,
Молимся о Божьем благословении для Виктора Мисана с нагоды дня народжения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлого Василия, просячи, как Пан Бог даровал ему грехи и принял до своего володарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой души, как мы неспытно дяковали Богу за великий дар, яким является наша вера. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, прими ласкаво наши просьбы и выслухай их раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, Господи, нашу веру принял Бог, и Отец Всемогутный. Нехай Пан прийме веру Твою на прославление и хвалу имени Своего, а так само на користь нам и всему Престолу Святому. Боже, Ты простудовный обмен даров, які отбывается в этой ахвяре, робишь нас удельниками Твоего божества, учениками спознавши Твою правду, последовно керовались ею в наших учинках, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серця, Узносим и добавим. подякуємо Пану Богу нашому. Годно и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвярай старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і агнём ахвярным. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Госанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары на соль Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każąc: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таемница веры, как вешай свет Твоего воинству, вызовем Твоем воскрешение и желаем Твоего Христа Твоего. Uspamiętajmy śmierć i zmrotwych powstanie Twojego Syna, a kieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich spełnienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, abyś ich nas, промающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любовь и размыспалом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку прийшов з гэтага світу, і дозволив побачити святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Павлой Марии, со святым Юсифом и Авраамиком, со святыми апостолами и всеми святыми, які справедливо подобалися Тобі, как з ними і ми хвалили і прославили Тебе, про Сина Твоего, Иисуса Христа. Прос Христос, Христом и укрылся, Ави Божий, что всемогутный, у едности Духа Святого, вся пожална и хвала, разусе такие вечные. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому смелуемся казать: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво успокой дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованные от всякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim: "Supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам". Prosi, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a dajcie Mu spokojem i jednością, jaki żyjesz i władarasz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокой.
небесном царе, родитель, одари нас упокоен. Boś baranek Boży, boś Ty, kto bere na siebie grzechy świata. Błogosławiony i poklикany na wieczerę Jehową. Panie, ja nie warty, aby Ty weszł do mnie, ale słyszę tylko słowa i budzę razem na duszę. Просим Ciebie, Boże, da pomoże miłościwa Twojemu narodu, jaki Ty wzmocnił najświętniejszym sakramentem i uczyni, aby on, покинувший старую духовность, перешел до нового життя у Слове, распрись на Пана нашего. Дякую всім за святую молитву, всім доброго вечора. Бог нам благословляет дождем, змывая вирусы все. Сподіваємося, что все правда так. Или не перестаем молиться за медиков, за хворых. Так само в этом тижні на покликання до святарства до монашського життя. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Идите у супокоя Христа. Дякую, Богу.